Ми любимо її ласкаві, умілі руки, її вірне і чуйне серце, в якому ніколи не згасає любов. І скільки б не було нам років, 5, 10, 15 чи 20, нам завжди потрібна мама. І чим більше наша любов до неї, тим радісніше і світліше наше життя. Мама – наша опора і надія, окраса нашого життя і справжнє щастя. Зустрічайте народний ансамбль естрадно-спортивного танцю «Каскад» Лягушата.